як завжди, сьогодні з вами в ефірі я, Андрій Русиняк, а гості моєї студії – Микола Палійчук, голова обласної організації політичної партії «Українське об'єднання патріотів УКРОП». Вітаю, пане Микола. Доброго вечора. А також Тарас Парфан, депутат обласної ради, кандидат в депутати до Івано-Франківської обласної ради. Вітаю, пане Тарасе. Дякую, що завітали у цей вечірній час до нашої студії. Як завжди, у нас є про що поговорити. Тільки хочу нагадати нашим телеглядачам, що ми працюємо сьогодні у прямому ефірі. Номер телефону прямої лінії 095-79-05-666, або телефонуйте на офісний телефон 71-18-71. Це ті, хто живуть в місті Івано-Франківську. Панове, 23 вересня відбулася партійна конференція, де затвердили кандидатів до обласної ради. Очолив команду Микола Палійчук. Про команду в обласну раду мені би хотілося поговорити з вами. І не тільки в обласну раду, а взагалі про всю команду, яку ви очолюєте і яку ви запросили до співпраці у політичній партії УКРОП. Так, справді вчора відбулася конференція обласної організації. Ми затвердили список, висунули 85 кандидатів, закрили всі округи, дотримались норм чинного законодавства, де повинно бути не менше 30% осіб однієї статі. У нас тобто гендерна політика гендерна, витримана? Абсолютно витримана. 35% жінок, 65% чоловіки. Команда нова. У нас з 85 кандидатів 4 діючих депутати обласної ради. Все решта нові. Є люди, які мали досвід роботи у міських районних радах, але більше як 60% люди, які йдуть вперше на вибори і з метою робити якісні зміни. Тому підбір команди проходив досить ретельно. Переважно це люди, до яких ми самі під'їжджали, просили долучитися до команди для того, щоб реалізовувати свої ідеї. Це люди, з якими ми познайомились на Майдані, це люди, які брали активну участь у допомозі нашим солдатам, волонтери, це люди, які брали участь у бойових діях. І на сьогоднішній день команда сформована, в принципі, знайомимося один з одним, команда знайомиться між собою і включаємося в активну передвиборчу роботу з моменту реєстрації нашого списку. Але тим не менше виглядає, що все дуже гладко. Відверто кажучи, таке враження, що або дуже добре політтехнологи попрацювали, тому що так відібрані люди, волонтери, громадські діячі, багатодітні мами, може, чи це така технологія, чи дійсно просто вимушений або випрацьований механізм? Я знаю, у нас нема технологів і політтехнологів, є міський штаб, який очолює Олег Головенський, є обласний штаб, який я очолюю, є колеги, які ми постійно працюємо. Це виглядає гарно, але це є декілька ночей, які готуються документи, де проводиться співбесіда об'їзд області, районів, міст, зустрічі, прості розмови, бесіди. Є і відмови людей, які нас підтримують, але абстрагуються. Просто з тих причин, що не хочуть бути в політиці, не пішли з нами. Тому список є, команда сформована. Окрім того, майже 1000 кандидатів всього або міста і райони. Угу. І є кандидати на сільські голови, сільські депутати. Тому область тільки 85, решта команда – це 2 місяці робота йшла щодня. Прошу, пане Тарасе. Команда формувалася за чітко визначеними принципами і для реалізації певних ідей. Тут якраз і можлива різниця між іншими. Тому виглядає, що так воно злагоджено гарно, бо люди підбиралися за переконаннями, люди підбиралися майже, ми по-різному рахуємо, там 80-90% людей позапартійні. Це і люди, це в першу чергу громадські активісти, дієві люди, які вже... Тобто ви їх не затягували політичну силу, а просто дали можливість бути, представляти інтереси. Я також є членом партії, тому мені якраз в цьому плані дуже легко говорити, і це була принципова наша домовленість. Коли ми створили громадський революційний рух з метою реалізації наших ідей ще до закону про вибори, прийняття нового, і думали, як далі реалізовувати ідеї Майдану, які забуксували, то у нас була думка, як йти на вибори. Чекали закону. Ну, не чекали, а щось робили для того. А коли появився закон, тоді прийняли рішення об'єднати зусилля, власне, на платформі УКРОПу. І запропонували багатьом громадським активістам долучитися до нас, але у нас вже була основа, це був наш рух, який ми створили з громадських активістів. Тому зараз
якраз цей критерій є одним з ключових. І друге, ми не беремо до себе тих, хто мав відношення до влади Януковича. Uh-huh. І ну, до влади Януковича, не до партії Януковича, а до влади Януковича. І легко працювати з тими, хто не має відношення, власне, до тої політичної сили. Тобто, не дивлячись на те, чи це просто громадські діячі, чи вони були там сільськими головами в той час, на той період. Тобто, цих людей ви ні, не берете, так? Ми не говоримо питання виборних посад в той час сільського голови, наприклад, чи голови районної ради. Але дуже багато спекуляцій з цього приводу є. От всі говорять, я не був дотичний до тої влади, бо я вибрана посада. Але дехто робив... Подіях. Набагато більше жахливіших речей в на вибраній посаді. Ми зараз про це поговоримо трошки пізніше. Я ще добавлю. Ми дали можливість прийняти участь у виборах людям, яким влада хотіла обмежити. То прийняли закон, абсолютно новий, який забороняв фактично участь непартійним чи самовисуванням на мажоритарку людям до обласної, районної, міської ради. До села можна. Тобто активісти, які були активними учасниками бойових дій, революції, Майдану, їм кажуть, ні, стоп, хлопці, ви не потрібні. Тобто ви або записуєтеся в партію. Через... А які партії у нас існують? Правда? От розкрутіть зараз нову партію. Візьміть, щоб розставити 84 обласних округи. Ну це, до речі, дуже велика робота проведена. По місту. Тобто ми, от я знав, що влада прийме такий закон, який вигідно її. Всі влади так приймали, такий закон. От, на жаль, не можуть прийняти один закон, який буде працювати там 20-30 років. Скільки виборів – новий закон. Нові вибори – новий закон. Тому ми хотіли, щоб люди зайшли. Активні, які мають ідею, які мають бажання працювати, які не подаються. Але, пане Миколо, дивіться, от знову ж таки не мене витягуєте на запитання. Очевидно, що ви взяли молодих людей. Молодих, енергійних, ті, які дійсно щось хочуть змінити. Але тим не менше, попри гасла, що ми набираємо молодих особистостей, люди далеко не знають політичного життя, далеко, можливо, не знають якоїсь такої господарської діяльності. І ті люди, які мало мають досвіду, ну, багато є таких розмов, і ними легко маніпулювати, їх легко, можливо, перетягнути, перекупити, або, можливо, щось запропонувати. Як з цим будете вирішувати я питання? Я можу дати відповідь. 2005 рік. Помаранчева революція. Після помаранчевої революції пропозиція йти у владу. Це я про себе говорю, про ту команду, з якою я був на Майдані 4-го року, в Богородчанському районі, ну, з представниками Богородчанщини тоді. Голова адміністрації. Ну, команда практично, ну, керівний склад адміністрації, ніхто не був у владі. Для мене, я сміюся завжди, кажу, що коли мені сказали, що зараз принесуть пошту в перший мій робочий день, я думав, що газети. А це переписка, це кореспонденція. Але нічого, ми пройшли той етап, ми розбудували на той час район, ми зробили багато речей, які по нинішній день лишаються, скажімо так, знаковими для району. При тому, що ми не були ніколи у владі. І зараз це також важливо привести таких людей, які мають можливість зовсім з іншими підходами, іншими поглядами реалізовувати ідеї. Тобто, не дивлячись на те, що вони будуть спікатися, вставати, ми формували, тобто будуть... так, список. Побігли люди, діючі депутати обласної, районних рад, які від партії регіонів або сателітів дотичні, і які не їхали у перший день Майдану в Київ, які не піднімали руку, засуджували режим Януковича. Оце критерії наші, яких людей ми брали. Ми взяли тих людей, які, знаєте, 30 листопада побили дітей. Ми вечором вночі зідзвонилися рано в досвіта, о 2 годині, 8 машин. З Яремча, з Богородчан, з Тесмениці під'їхали, їдемо, дивлюся, львів'яни, тернопільці, всі йдуть трасою. Майже мільйон людей 1 грудня вийшло на протест. І ті люди з нами йдуть в списку. Ці люди не продаються, як ви сказали. Я впевнений, що той хлопчина, що воював на фронті, він не продасться. Йому ніхто не закриє рот і не скаже, що ти маєш так робити. Повірте, люди швидко навчаться. Ми добре розбираємося в бюджеті, у формуванні, і нам важливо, щоб наші люди голосували по совісті, голосували так, як хоче їх виборець, а не так, як каже лідер, який голова фракції чи керівник ради. Нам не треба рабів, нам треба активних людей. Нам треба людей, які хочуть змінити. Наша мета – змінити. Знаєте, от аналізуємо інші списки. Якщо всі або діючі депутати, або депутати з 90-х років йдуть, ну не буде жити по-новому.
А який рівень, тобто в віковому сенсі всіх тих людей, які мають, чи різниці немає? То в нашій команді чи у всіх? Ні, в команді «Укропа». Та немає різниці. Насправді молоді багато, але є досвідчені люди. Є досвідчені. Так, є люди, яким і під 60 років, але ці люди абсолютно авторитетні. Вони не були в політиці великій, але мають повагу, авторитет, мають дуже добрі ідеї, думки, досвід. Має бути об'єднання різновікової команди. Панове, дивіться. В той час, коли у вас проходять конференції, коли йде висунення, політичні партії, які є, будуть конкурентами, теж роблять свою роботу, так само, як і ви. Але рано чи пізно, ви зараз конкуренти, але рано чи пізно ви будете все-таки в одній обласній раді, і не тільки в обласній раді, а в різних, на різних рівнях радах, прийдеться з цими людьми працювати. Тобто, які є пріоритети або, можливо, думки, як в подальшому рухатися, маючи конкуренцію однозначно, бо вона буде. Давайте почнемо з того, що ми хочемо чесної конкуренції. Сьогодні ми йдемо на вибори. Влада діюча, представники, які є в Верховній Раді, пишуть закони. І ми хочемо, щоб ці закони працювали однаково для всіх, в тому числі для нас. Як написали, ми прийняли ваші правила. Бачимо, що йде зловживання. Ну так створили комісії, що 15 комісій з 21 представники БПП очолюють області. Були спроби фальсифікації поділу округів. Ми запобігли тому, але дивимося за процесом висування. Всі партії висувають кандидатів. І проаналізувавши, як висунули блок Петра Порошенка, це діюча влада, це найбільша фракція у парламенті, яка прийняла закон. До обласної ради з 85 депутатів 10 жінок. 11,9%. Це майже в 3 рази менше, чим передбачає стаття 4, пункт 3 закону про вибори. Представництво однієї статі у виборчих списках кандидатів депутати місцевих рад у багатомандатних виборчих округах має становити не менше 30% загальної кількості. Пане Микола, це вже інформація, яка є на сайті ЦВК, чи ні? Це висунули. Я не кажу, що порушення є. Я просто апелюю до комісії і подивлюся, чи будуть затверджувати вони ці списки, чи ні. Бо на конференції присутні 2 депутати Верховної Ради – Матвієнко, Довбенко, які приймали цей закон. І вони не зупинили це порушення. Я так розумію, що для них закони інакші писані. Якщо комісія зареєструє, це буде порушення, і вони повинні зняти з виборів. Тому ми застерігаємо їх. Ми хочемо з вами конкурувати, ми хочемо, щоб люди дали вам оцінку. Будьте чесними, бо повірте, сформувати 30% жінок – то так само непросто, розумієте? Ну, будемо мати надію, що вони почули. Вони почули і виправлять ту ситуацію. Виправлять, щоб були рівні всі. Інші партії, які подали списки, ми подивилися, дотримана гендерна рівність, не рівність, а відсоток зазначений в законі. З повагою відносимось. Це юридична сторона. А щодо того, з ким працювати в майбутньому? Працювати ми не маємо наміру з конкретно визначеними політичними силами. Ми маємо намір співпрацювати з тими політичними силами, які розділяють наші погляди. Тобто ми хочемо якісних змін, як ми вже говорили, і хочемо продовжувати те, що було закладено фундамент і під час Помаранчевої революції, і під час Євромайдану, Революції Гідності. Тобто наша держава має змінюватися, змінюються правила політичної дійсності політичних стосунків, мають змінюватися правила економіки, мають змінюватися в кінцевому результаті добробут людей. От якщо ми над цим будемо працювати, і ті, хто будуть так само говорити, звичайно, ми готові з ними разом працювати в обласній раді. Але зараз у нас виникають питання по якості формування, це не юридично, вже, можливо, морально чи політичне питання, то до одного з учасників виборів до діючої партії влади «Солідарності». Вчора буквально з'явилися списки, ми так по діагоналі не глибоко проаналізували. Ну, перше, десь третина, напевно, є людей, які були у партіях «Відродження», «Народна партія», «Партія Сильна Україна – Тігіпка», інші партії «Стеліти партії регіонів». Це дивує, тому що ці люди вели себе не так, як вимагав Майдан, як представляв лідер партії «Солідарність» на Майдані, як виступав. І ще тут взагалі я зіткнувся з таким дуже цікавим випадком, фантастичним для мене, для Західної України. Це, напевно,
ну, дуже дивно і дуже з викликом. У списку солідарності є під на одному з округів Коломийщини Буджак Василь Степанович. Виявляється, що Буджак Василь Степанович у 2006 році балотувався у Верховну Раду, народні депутати України, від виборчого блоку «Держава. Трудовий Союз». І був головою обласної організації цієї партії з 2003 року. І десь до 2007-2008, можливо, не знаю, тут нема даних. І про це є підтвердження документальне. Але ще більше цікаве, що таке партія «Держава»? Партія «Держава» проповідувала, тут тільки російською мовою я знайшов їхні певні тези. Я мушу цитувати мовою окупанта, на жаль. За що виступає партія «Держава»? За недопущення пересмотру положення політреформи о переході до парламентсько-президентської республіки. Ну, це ще півбіди. За законодательне закріплення двуязычия в нашій країні. Ну, цікаво. Русскому языку законний статус. Цікаво. Ми за двойное українсько-російське гражданство. Цікаво. Ми підтримуємо ідею федерального устройства України. Ще цікавіше. Виражають тривогу вони о необхідності, що появляються заяви о необхідності пересмотру курсу на інтеграцію в єдине економічне пространство і вступлення України в НАТО. Ми виступаємо і виступали за упрочнення політичних і економічних зв'язків з Росією, Білоруссю, Казахстаном. І у 2004 році ця партія, як тут пише, приєдналася до соглашення о створенні ізбирательної коаліції демократичних сил в підтримку Віктора Януковича. І от така людина, яка очолювала обласну організацію цієї партії, зараз на сьогоднішній день знаходиться у списку Петра Порошенка «Блок Солідарність». От в мене є питання до наших колег з цього блоку. Як вони, багатьох я знаю і поважаю, які тут є, разом ми були в нашій Україні у свій час, як, чи комфортно в такому списку, в такому сусідстві іти балотуватися в обласну раду? І що можна пояснити людям? Що роблять такі люди у списку президента? Одне єдине, що хочеться сказати, словами сатириків чи тих людей, які десь там роблять такі цікаві програми, совпадення або... Але більше даруйте. Того, ця людина була призначена головою адміністрації районної, зараз нас на не менш поважній посаді керівника автомобільної служби доріг області, це державні посади. Людина з антиукраїнськими поглядами, напевно, бо раз була в такій партії, значить вона сповідувала, а якщо була випадково в тій партії, ну то як вона випадково ходить, цей чоловік по партіях? Значить він так випадково і сюди попав. І таких людей, напевно, багато легше купити, переконати, чи вони зрадять швидше, чи чим люди, які поїхали на Майдан перший день. Тому я так само маю дуже багато колег, які є в цьому списку, і з повагою відношуся до них. І знову таки повторюю запитання, комфортно вам з ними? Комфортно, бо багато хлопців було на Майдані і допомагали. В тому списку так само. Є до них претензій нема, ми конкуруємо. Але коли, на мій погляд, спроба реваншу, знову спроба реваншу про російських, про регіональних сил. Ми цього не маємо допустити. Є діючі депутати, які не голосували за політичні заяви в період режиму Януковича. Не буду називати їх прізвища, щоб вони пам'ятають, хто їх голосував, і це є на сайті обласної ради. От, до речі, про роботу обласної ради. Пане Тарасе, я знаю, що ви були завжди активними в обласній раді, але тим не менше, що вдалося вам зреалізувати за цей період депутатства в обласній раді? Ну, однозначно є кілька напрямків. Є політичний, є економічний і є, напевно, організаційні якісь напрямки. Політичний ми все-таки зробили те, що мали зробити. Ми долучилися до того, що на нинішній день все-таки відбулася революція, і нема тої влади, яка ми прийшли в кінці 10-го року, це був період президентства Януковича. Ми були в опозиції владою, ніби представницькою, але в опозиції до президента постійно. Приймали політичні заяви, були дуже жорсткими в цьому. І не боялися відповідальності. Друге, це все-таки вдавалося залучати на, ми мажоритарники, вдавалося залучати на свої округи якийсь ресурс для того, щоб все мати з чим звітувати перед виборцями, бо не тільки політикою живе село, місто, а живе і щоденними потребами. І третій, напевно, третій напрямок, це нам вдавалося вирішувати якісь проблеми, питання такі, які не пов'язані ні з місцем проживання, ні з політичними переконаннями. Зокрема, там кілька років я займався там трудовою міграцією, ми проводили, робили
програму спеціальну, підтримку. Я вважаю, що це один з таких успішних етапів перебування в обласній раді. Дивіться, скажіть, будь ласка, ще таку річ. От, коли ви були в опозиції, то було багато гучних заяв, ну, тобто багато чого робилося. Але коли вже не були в опозиції, так, то чомусь, якщо судячи навіть з останніх сесій обласної ради, ну, відверто кажучи, складалося таке враження, що це шоу, а не сесія обласної ради. Чому так склалося? Настільки люди просто, ну, можливо, розслаблені були, вже досягнені якоїсь мети, чи з чим це було пов'язано? Ну, відверто скажу, останні сесії і остання сама сесія була цікавою. Чому так? Ну, на мій погляд, не завжди правильно організовували сесії. Часом питання порядку денного вносилися, депутати не були ознайомлені. Депутати голосували, ми дуже часто не голосували, тому що от з рішення і треба голосувати. Хоча вони проходили, бо там ліва-права сторони домовлялися. Друге, після оголошення перерви дуже часто не вдавалося зібрати кворум, і кількість депутатів не відповідала можливості продовжити сесію. Але ця каденція закінчується. Я не хочу багато говорити, тому що я вважаю, що в плані політичних заяв і, ну, консолідували, збиралися. А в продуктивності роботи є багато питань, проблем. Я не хотів би, щоб нова каденція працювала в тому форматі режимі. Я за те, щоб нова рада працювала абсолютно прозоро. Всі рішення на сайті, всі кошти, бюджет на сайті, щодня поновлюється звіт за кожну копійку, за кожну дію, за кожен крок, що буде робити і Рада, і керівництво Ради. Є дисбаланс на цю тему, є дисбаланс в повноваженнях органів управління. Насправді, чому в Україні є проблема? Тому що система публічної влади в Україні є розбалансована. І обласна рада, як така, вона в одному місці має забагато повноважень десь там і зловживає ними, а в іншому рішення, яке вона приймає, не має жодного значення. Приклад останній, коли йшла мова про територіальну реформу, обласна рада територіально-адміністративну не приймає певних рішень, через два дні змінюється законодавство, голова адміністрації розпорядженням заміняє рішення обласної ради. Панове, даруйте, але хочу відносно такого совпадення говорити, як жартують, так? Так склалося, що в Україні зазвичай кожна політична сила має свого якогось тіньового лідера. Ми говоримо, що в нас, у вас, зокрема, в партії УКРОП, лідерства як такого немає. Але не є секретом про те, що за вами стоїть Коломойський. Спростуйте або не спростуйте. Ну, ми абсолютно не спростовуємо, бо не знаємо. Я був на з'їзді два рази, Коломойського не було там. Хоча не бачу нічого поганого, якщо Коломойський буде якось допомагати партії. Я перепрошую, ми повторимо наше запитання. Не забудьте, на чому зупинилися, але ми маємо телефонний дзвінок глядачів, тож послухаємо, що вони хочуть запитати. Слухаємо вас. Прошу, будь ласка, говоріть. Алло. Слухаємо. Доброго вечора вам. Доброго вечора. Дуже програма сподобалась. Скажіть, будь ласка, коли ми зможемо на вашому телеканалі побачити народних депутатів чи там виборців з міста Коломиї, з Коломийського району? Щоб їм задати запитання. Ви маєте на увазі кандидатів в депутати, які будуть йти по від партії УКРОП по Коломийському району, так? Так. Коли це буде, Ну, я думаю, що пан Микола може дати відповідь і, можливо, він запросить своїх колег. Власне, ми сьогодні домовлялися і з Коломийським телебаченням, щоб наші кандидати мали можливість виходити. З задоволенням запросимо і в студію телеканал РАІ. Хороші хлопці, молода команда, волонтери. Я думаю, що дуже би було цікаво послухати, бо тому що наше НТК щось не дуже там квапиться, а ваше, напевно, поквапиться. Стараємося ваші побажання виконати. Обов'язково. Добре. Коломия велике місто, цікаве місто, красиве місто. Обов'язково попросимо, щоб наші хлопці, кандидати, під'їхали і були на телебаченні. Ви мали можливість задати їм питання. Дякуємо за ваш дзвінок. Ну, продовжуємо далі тему щодо мого запитання. Я ставлюсь до цього питання так. Коли півтора року тому була загроза втрати половину території України, Коломойська команда першими створили і загони, пішли, він сам особисто пішов головою обласної адміністрації, і
Ніхто не заперечить, що російську агресію на кордоні Дніпропетровської області було зупинено. Тому я так, вважаю, до речі, про ці речі треба пам'ятати всім. Що це треба пам'ятати. І знаєте, і сьогодні, коли ніхто не говорить про це, Коломойського починають там переслідувати владу, там забирають нього, звільняють з посади, звільняють Палиця з посади, забирають там з Укрнафти керівництво. А ніхто не говорить, що у Коломойського у Криму і у Росії забрані всі активи. Абсолютно забрані, конфісковані і зараз вже продаються, націоналізовуються. А фабрика Рошен у Липецьку президента Порошенка працює і платить податки у Росії. Розумієте? Ніхто не чіпає. Ну чого, тобто, ми будемо складати ці питання нашим вашим конкурентам, так, політичним. Тому для мене це як мінімум дивно. Що стосується партії. От в області ми отримали повноваження будувати демократичну партію. Нам ніхто не нав'язував, кого брати, кого куди висувати. Працюйте. Ваша область зробіть так, щоб ви були найкращими. Так само в Україні. Є створена партія. По статуту нас щороку обирають нового голову. Щороку обирають нового голову обласної організації. Щороку вибори у районних організаціях. Щоб була демократія, на відміну від інших партій. Якщо партій. Людина набирає якийсь великий рейтинг, то, очевидно, ви, так би мовити, віддасте це місце як керівника обласної організації. Абсолютно. Так? Чи не набрала великий рейтинг, чи хтось підростає. Просто ми навіть, коли створили громадський революційний рух, ми визначали, що в нас нема головного. Півроку головуємо по черзі. Угу. Я можу бути так само успішним рядовим членом партії. Нічого мені цьому не заважає. Не питання, хто головний. У нас є ідеологія змінити Україну, збудувати її кращою. Ми знаємо як. Потрібно почати зміни. І ці зміни держава не хоче робити. Добре, йдемо в Раду, починаємо робити зміни з Ради. Забираємо повноваження в адміністрації, делеговані повноваження. Самі пишемо бюджет, депутати пишуть бюджет. Вони вже по великому рахунку забрані ті повноваження. Ще ні? Абсолютно. Бюджет, останній день перед Нового року приходить бюджет. Ну от папка така там, 300 сторінок. Приймайте, бо завтра люди зарплату не отримають. Ну не отримують, але будуть знати, чого не отримали. Можливо, треба таким чином поступати. Так, я не голосував останні 3 роки за бюджет, але він прийнятий. Панове, дивіться, всі політичні сили говорять дуже багато обіцяють, дуже багато говорять про те, що ми зробимо те-то, те-то, те-то. Ключові тези, що потрібно. Є молода команда, так? В Укропі є молода команда, ну і не тільки молода, а досвідчена. Тобто, бодай хоч 5 головних тез, які вважатимуться такими першочерговими, важливими для всієї Івано-Франківської області, тому що ми ведемо зараз мову про всю Івано-Франківську область. Що найперше, це ж перед тезами ще такий вступ. Ми от трошки обговорили там команду наших колег, які йдуть паралельно. Прошу, будь ласка, так. А не сказали про свою до кінця. Завтра у нас буде опублікований список наших 85 осіб, які йдуть в обласну раду. Ексклюзивне право отримало одне видання, ми домовилися, що завтра вони його публікують. І ми би хотіли, щоб якщо у когось є застереження до нас, і до кожного, чи до всіх членів разом, чи до кожного, зокрема, поки чи до когось. Поки всі документи не пішли в ЦВК, ви це маєте на увазі? Ні, не тільки, просто яке застереження. Про це хай публічно говорять, так як я сьогодні публічно виразив застереження до одного і до багатьох ще інших, які були прихильниками режиму Януковича, з списку наших колег по блоку Порошенка. Колеги, тому що всі ми через кілька днів будемо кандидатами, якщо нас зареєструють. Так. І ми готові обговорювати, хоча ми знаємо на цю хвилину, що у нас нема таких, про кого можна говорити, що він мав відношення до попереднього режиму, що він чимось не тим займався, що він не вартує бути депутатом. Що будуть ці люди робити, як стануть частина з них депутатами? Бо не всі стануть. Які саме кроки ми хочемо зробити? Ми хочемо змінити правила гри, власне, якраз починаючи з рад місцевих, і показати іншу якість політики. Це багато говорили і раніше, але чогось воно не виходить. Але, можливо, система не дає. Ми чудово розуміємо, так, що систему зламати неможливо. Ми пробували це робити, будучи в обласній раді, але нас дуже мало. Ми не могли це зламати, тому що ми не голосували по відмашках. Ми не голосували, коли ламали ще період Януковича, коли заставляли голосувати за Струтинську сіль чи за інші. Ми навіть в цій студії обговорювали вже якось це питання. І от ці правила гри треба міняти. Це є одне з ключових. Чи можливо їх змінити на рівні обласної ради, міських рад і так далі? Частково можливо. Друге – це відповідальність. Відповідальність депутатів. Проголосував – добре, не проголосував – теж добре. Прийшов на сесію – добре, не прийшов на сесію – теж добре.
Жодної відповідальності до цього часу ніхто не поніс. Дійсно, про це теж багато говорять, і відверто кажучи, коли б були дійсно чіткі правила, але ж вони ті правила можуть взятися, делегуючи знизу вверх, а зверху тільки можуть рішити на рівні Верховної Ради. І коли ми говоримо, ще одна фраза, коли ми говоримо про що, що змінити державу в цілому, то депутати місцевих рад не змінять правила гри держави в цілому. Так, так. Тому коли якісь партії на сьогоднішній день йдуть з гаслами загальнодержавними, то вони трошки лукавлять і трошки обманюють виборців. Вони розказують те, що мають робити люди, у Верховній Раді. А це тут треба говорити про ті речі, які можна змінити на місці. Публічність, прозорість, правила гри і те, що, власне, про що говорилося останніх кілька років, от Майдан і після Майдану. Я на прикладі, по-простому. Приймається бюджет сьогодні на галузь. Район, місто, область. Дали на освіту там 300-500 мільйонів і потім директор школи, директор інтернату, головний лікар ходить в фінуправління, просить, дає платіжки, дайте, передбачено енергоносії, передбачено... Так, спочатку в управління, а потім в фінуправління. Так, управління освіти, медицини, а потім... Тут, розумієте, така корупційна складова завелика. Ми пропонуємо простіше, просто. Ми посидимо тиждень, два тижні, не будемо спати. Я вмію працювати, я знаю людей, які можуть працювати і ефективно працювати. Пишемо бюджет. І передбачаємо на кожну школу окремо, скільки коштів вона має на рік. Директор стає господарем, йому не треба свою бухгалтерію, він пише на комп'ютері заявку фінуправління, автоматично кошти проходять. Наступний крок, все, що він купує на сайті, ціна, лампочка, 5 гривень чи 10 гривень. Крейда. Так, можна визначити, чи є зловживання, чи ні. Власне, так. Що я проти того, щоб до них ходили КРУ, прокурори і перевірки. Люди, найкраща перевірка. Доступ до сайту мають вчителі школи, батьки школи, вчителі з інших шкіл, громадськість міста. І вони порівнюють. А можна це зробити, пане Тарасе? Абсолютно. Ви як юрист можете? Це можна. Це не суперечить. Мінімізація ручного режиму. Дуже багато речей робиться в ручному режимі. А ручний режим – це спокуса до зловживання. Але що саме основне? Що якщо ми затвердили бюджет школи, тут окремо зарплата йде, окремо йдуть інші захищені статті, але якщо затвердили бюджет школи, якщо директор школи зекономив гроші, ніхто не забирає. Розумієте? Бо передбачено в нього там 3 карти на рік. Йому купили, якщо він купив дешевше, ці кошти залишилися у цього директора, і він може купляти собі ще якісь речі. Тобто це можна уникнути таким чином. Коли ми отримаємо батьківської платні, правда? Те, що у нас... господарів, звичайно, це з кожним роком входить в таку дурну, погану привичку. Повірте, якщо правильно організувати роботу по освіті, чи книжки, чи зошити, можна забезпечити бюджет. Тобто, якщо буде відповідальність якоїсь особистості, а не загальна відповідальність, тоді багато чого зміниться. То треба ще перевіряти потім. От якщо ми купуємо, батьки купують зошити, чи потім управління освіти не списує на закупівлю зошити і не звітує, що це воно закупило. Якщо ми на сайті кожну копійку розписуємо і кожен день пішла платіжка, зразу з'явилась на сайті, то батько, який заплатив за зошит, подивиться, ага, тут ще і школа купила зошит, або два зошити повинно бути, або той зошит, що я купив, вони поставили собі на баланс. Це був би ідеальний варіант. Так, ефективність бюджетних коштів дасть можливість. І ми це зробимо. Збільшити. Навіть от ви говорили, з ким ми будемо співпрацювати. Ми будемо співпрацювати з тими силами, наші вимоги до коаліції будуть якраз ці зміни. Нам не цікаві посади, нам не цікаві якісь там пріоритети. Нам цікаві зміни. Хочете, ми оберемо там керівництво, але під наші зміни. Пане Тарасе, не знаю, яке це буде питання для вас, цікаве, не цікаве, але скажіть, як юрист-журналісту, ви були в нашій Україні, ви були в ударі, в політичній партії удар, не в ударі, а в політичній партії удар, даруйте, в ударі теж. Зараз в Укропі, не є членом політичної партії Укроп, але тим не менше прихильником. Дякую, питання воно виникає в багатьох, але це є публічні речі, це є частина моєї політичної історії, мого політичного життя. 10 років нашої України – це один з кращих періодів. Я відношуся до цього періоду дуже добре. І шкода, що ця партія не мала майбутнього. А не мала вона майбутнього, не має майбутнього, тому що вона будувалася зверху. На жаль, все-таки, як і кожна партія влади. Зараз потім партія регіонів так будувалася насильно зверху. Хоча наша Україна була більш демократичною, набагато демократичнішою. І тому ми зробили крок в сторону удару тоді. Думали, що молода
власне, якраз така енергійна таке сила. Не креативно, так як це було колись при Чернобильському. Не, така сила енергійна на чолі з таким лідером, як Віталій Кличко, зможе щось змінити. На жаль, я дуже швидко зрозумів, що це не вийде, а особливо після Майдану було зрозуміло, що погано нічого не буду говорити, але ця партія не має перспективи, не мала на той час уже. Сьогодні її взагалі нема практично, тому що вона влилася в ряди партії влади. І у нас був, у мене особисто була можливість лишатися в тій партії, йти з тою далі з владою, але я не бачу комфорту бути в тій команді, яка зараз є у владі. І я не хочу потім відповідати за те, що зараз відбувається, а відбуваються неправильні речі. Тому що всі обіцянки, які звучали з Майдану, вони не виконуються. У нас продовжується, після Майдану почалася війна, вона продовжується, хоча реально її можна було по-іншому вести. І вона називається у нас антитерористична операція, що насправді відбулася війна. Я буваю час від часу на Сході і можу оцінити не з телевізора, що відбувається. Відбуваються недобрі речі, відбуваються речі, які вже стали штучними і які підтримуються штучно. Тому що якщо б це була війна, не відбувала б це торгівля з країною-агресором, не вели б українські можновладці бізнес на території країни-агресора під час війни. Під час АТО можна. Там заробляються гроші. Під час АТО можна. А крім того, це вже поставлено на потік. Оце одне, що стосується влади. Це дуже серйозне застереження щодо влади. Друге, це те, що в мене зупинили потоків неефективного використання бюджетних коштів. Дуже м'яко сказано, гостріше розкрадання державних коштів. Влада не зупинила корупцію. Більше того, навіть не говорячи про ті великі речі, формування списків до нинішніх, до місцевих рад відбувається з використання адміністративного ресурсу. Знаєте, у мене так складається таке загальне враження, даруйте, а що основним конкурентом це є БПП для Укропу, чи ні? Чи можливо в мене хибне враження склалося? Дивіться, конкурентів нема, і ми принципово не критикуємо. Ми не критикуємо на сьогоднішній день БПП як конкурента. Ми критикуємо як силу, яка пробує порушити закон. Бо я не вірю, що по жеребкуванню 15 їхніх комісій з ось одної випало випадково. Не було можливості бути при цьому жеребкуванні? ЦВК проводить, Охендовський і Лукаш, двоє регіоналів проводять жеребкування. Я не вірю, що в місті Калуші головою комісії стане єдиною комісією від української партії кандидат, яку очолює Насалик. Випадково з там 400 комісій на всю державу випаде він. Колишній регіонал, який працював при владі Януковича і співав там хвалебні оди Януковичу. Не вірю, тому ми її застерігаємо. Ми б не говорили сьогодні про БПП, якби не їхні списки з жінками ситуація. Розумієте? Вони системно пробують порушувати закон. І вони влада. Якщо влада порушує закон, це вона застерігає. Я звертаюся до вас. Будьте чесними, ми вас тіпати не будемо. Ми будемо говорити тільки про себе і про те, що ми хочемо зробити. Але будьте чесними. І в продовження я прошу. Перехід від удару до Укропу, бо це важливо, скажімо так, важливий етап, і він пов'язаний з тим, що партійне будівництво в Україні розвивається дуже неправильно. Воно будується навколо лідерів. І коли ми відійшли від партійного, скажімо, від партійного середовища з колегами десь там рік назад, після Майдану, коли побачили, що нема реалізації того, що, яка би мала бути, ми приймали для себе рішення не вступати далі в партії. І зараз от велика група громадських активістів не є членами Укропу, але ми поєднуємо свої зусилля і використовуємо можливість приймати участь у виборах завдяки тому, що Укроп нам таки запропонував такі умови. І крім того, не тільки самі умови походу на вибори, а і ідейно. Ми знаходимо і в маніфесті Укропу, і в нашому, наприклад, в нашій хартії громадського революційного руху є чітко виставлені цілі. Ми до них йдемо. Пане Миколо, не можу не запитати, тому що очевидно, що ця інформація десь бігає поміж людьми, а нам важливо знати з перших уст всю правду. Скажіть, будь ласка, Ющенко, Палиця – це ваші куми чи не куми? Тобто, тому що багато різних кривотолків ходить, а нашим глядачам очевидно, що потрібно знати правди. Дивіться, Палиця – хресний батько мого сина, бо кум після, знаєте, якось так воно трошки поняття знівелювали, якось так поганому цьому.
контексті. А з Ющенко Віктором Андрійовичем у мене немає ніяких стосунків, ні він не хрестив моїх дітей, ні я. Тому що ну, це неможливо, бо, знаєте... Якби велася розмова, що Палійчук став тільки губернатором тоді, коли Ющенко прийшов і був його кумом. Ну, ви мусите ці речі або спростувати, або підтвердити. Знаєте, це очевидно. Ну, кого бере? Я маю 37 похресників. Так, маю багато дуже кумів. Це, як правило, родичі або близькі друзі, які там той чи інший час ми спілкувалися. У мене Євген Глібовицький, хресний батько моєї донечки. Але спілкуєтеся і по сьогодні, напевно. Так, напевно, не буває, щоб з кумами не спілкуватися. Ні, з кумами ми всіма спілкуємось. Я спілкуюся, як мінімум, чи я вітаю їхніх дітей, чи вони моїх дітей, їх обов'язково вітаю на день народження, вони тобто, мене вітають. Традиційно, так як у нас є християнство. Тобто з хресними батьками своїх дітей, чи з батьками своїх похресників, всі контакти підтримують. У мене похресники в 5 країнах світу, тому... Так, ви багатий чоловік. Я маю багато друзів, і от я пишаюся усіма кумами своїми. Ми завжди радо зустрічаємося, хоча хто-хто за кордоном, то деколи раз на 2-3 роки бачимося. Тобто з Ющенком кумівства немає, а з Палицею кумівство є. Добре, дякую, пане Миколе. Ну і повернемося знову ж таки до питання, яке мене цікавить. Дивіться, складається подекуди враження таке, що таких радикальних націоналістичних партій в нас на Україні не потрібно, щоб вони були. Чомусь так складається враження після 31-го числа, після програми, після такого гучного дійства, яке було в Верховній Раді пов'язане з радикалом Осійчуком. Як ви можете це охарактеризувати і що би ви могли з цього інформаційного приводу сказати? Україна може відбутися як держава тільки тоді, коли вона буде власне національною державою, коли буде реалізована національна ідея. І ми хочемо того чи не хочемо, інакше не буде. Так відбувалися всі держави. Ми з багатьма колегами обговорюємо це, і навіть не тільки з колегами, а й з поважними людьми, яких за честь назвати би було колегами. Тому що от ця біда вся 25 років України, в Україні не реалізована українська національна революція, яка почалася на цьому новітньому етапі у 89-90 роках. І партії, які зараз є праворадикальні, це є якраз тому, що не відбулося держави України як національної держави. У нас немає єдиної церкви, у нас немає єдиної мови і підтримки її, на жаль. Ми от читаємо державу російською мовою, і наші на заході України патріоти в лапках вступають в такі партії, розказують, як нам жити. У нас нема багатьох речей, які мають цементувати державу. Тому поки ми це не вирішимо, до того часу будуть радикальні партії національного спрямування. Знаєте, але чому відбуваються ці події? Перше, 31 серпня, події з гранатою. Я переконаний, що це кимось зрежисований сценарій на дестабілізацію. Бо прийняли зміни до Конституції, які фактично надають статус Донбасу. Вони в першому читанні, ще потрібно 300 голосів, для того, щоб дати там особливий статус ЛНР-ДНР і звільнити відповідальності сепаратистів. Неприйнятно для мене. Ми партія, яка не виступає за ескалацію конфлікту. Ми за мирне вирішення всіх проблем. Ми за зміну влади шляхом виборів. Але цій владі ми не віримо. Розумієте, з Мосійчуком випадок. Украв, брав хабарі, має сидіти. Але він сказав правду, скільки коштує запит, скільки коштує подання депутата. Він сказав правду. Його показово арештували. Я не проти цього. Порушили регламент? Ну, я проти цього. Але якби порушили регламент у випадку з Клюєвим, якби на другий день вивели Льовочкіна, якби на другий день вивели Бойка, вишки, там 400 мільйонів доларів перевищена ціна, тут 100 тисяч гривень взяв. Чому його зразу, коли фіксували, не взяли? Чому гроші мічені не... Знаєте, багато питань, і питання у вибірковості правосуддя і вибірковості покарання. Пане Микола, на превеликий жаль, ми маємо тільки одну хвилинку. Я би хотів, щоб ви звернулися до наших телеглядачів. Коротенько, прошу, пане Тарасе. Ну, власне, час пробігає дуже швидко. Власне, якраз ми би хотіли отримати розуміння всіх, хто нас чує і з ким ми спілкуємося, що систему публічного управління в державі необхідно змінити. І змінити так, щоб не було цієї вибірковості, щоб не було тих людей, які хочуть, щоб держава Україна була сателітом якоїсь більшої держави, а щоб ми будували свою національну українську державу. І, власне, ті націоналісти, про яких ми говоримо, в першу чергу були
на Сході, перші були. Тому ми їх підтримуємо і тому ми сьогодні готові бути такими ж і представниками цієї ідеї. Прошу, пане Миколу. Я хочу подякувати всім, хто підтримує. І хочу сказати, що з кожним днем наш офіс Південний бульвар 21 приходить все більше людей з ідеями, ініціативами. Так, списки вже сформовані, але приходьте. Нам цікаво знати ваші думки, нам цікаво знати ваше бачення змін міста. Ми це все будемо враховувати. Ми справді хочемо змінити і місто, і область на краще. Заходьте, чекаємо і дякую всім. Шановні телеглядачі, сьогодні у нашій програмі «Новий погляд» були Микола Палійчук, голова обласної організації політичної партії «Українське об'єднання патріотів УКРОП», Тарас Парфан, депутат обласної ради, кандидат в депутати до Івано-Франківської обласної ради. Будь ласка, не будьте осторонь, телефонуйте. Лінії телефонів у нас завжди відкриті. Якщо ми даємо номера телефонів в ефір, то ви можете спокійно телефонувати до нас, і ми завжди будемо давати відповідь на всі ваші запитання, які вас цікавлять. Дякуємо, до зустрічі.